Welcome to existence. Everyone's here. Everyone's here. And everybody's watching in the night. Everybody waits for you now. What happens next? What happens next? Це моя земля. Моя Україна. Я народився тут. Я закохався тут. На березі Дніпра. Дихаючи Карпат, чисте повітря, о-о-о, я не боюсь, я не боюсь, я не відступлю і не похитнусь, я не боюсь, я не боюсь, настав час перемагати. Where are you gonna go? Where are we gonna go? Where are we gonna run to now? Salvation is here. Слава Україні! God bless you, Ukraine. Україна переможе. Ми не боїмося. Ми на своїй землі, і нам чужого не треба. Слава Україні!